У Шпилянської об'єднаної громади новий старий мер. Напередодні там минули децентралізаційні вибори. У новоствореній громаді зі значним відривом переміг черкащанин Сергій Кравченко. Той був міським головою 1,5 року і набрав понад 70% підтримки. Головуватимуть там 3 політсили. Найбільше представників буде від партії мера черкащан, а також обрали порошенківців та радикалів. Тим часом голова останніх Олег Ляшко вже заявив про фальсифікації шпилянського волевиявлення. Мовляв, виборців брали підкупом, а членів дільничних комісій били.